Всім привіт! Сьогодні я готую свій улюблений вишневий пиріг. Рекомендую готувати відразу подвійну порцію, тому що цей пиріг настільки смачний, що ви не зможете від нього відірватися. Ну що ж, починаємо приготування. Беремо 3 яйця та розділяємо їх на жовток та білок окремо. У миску до жовтків додаємо 2 столові ложки сметани. Також до жовтків досипаємо 2 столові ложки цукру, дрібку солі, 1 чайну ложку розпушувача та ванілін. Розмішайте все до однорідної консистенції і далі додаємо частину борошна. Загальна кількість борошна повинна бути 270 г. Борошно додавайте поступово, так легше замісити тісто. І зараз на цьому етапі потрібно розтопити 80 г вершкового масла. Вилийте масло, розмішайте та далі продовжуйте замішувати тісто, поступово додаючи борошно. Тісто повинно бути м'яке, приємне до рук. Якщо з якихось причин у вас тісто стало тверде та забите, не панікуйте, просто додайте до нього ще трішки сметани. Спочатку, поки тісто липке, замішуйте його лопаткою і далі перейдіть до замішування тіста руками. Тісто у мене м'яке та пливе під руками, таке воно повинно бути. Поверхню посипайте борошном. Викладіть це тісто і розділіть його на 2 частини. Одну частину залиште більшою, це буде корж, а другу частину менше покладіть у пакет та у морозилку. Більшу частину тіста розкачайте качалкою та перекладіть її у форму для запікання. Розмір моєї форми 22 на 22 см. За бажанням можете покласти пергамент, але врахуйте те, що тісто потрібно розтягувати по стінках форми, тому якщо буде пергамент, буде трішки незручно. Форму злегка змажте вершковим маслом. Поставте тісто у холодильник та беремось за вишні. Вишні без кісточки 300 г. До вишень додаємо крохмаль 2 столові ложки, цукор від 3 до 5 столових ложок. Додавайте також на свій смак, тому що вишні бувають теж солодкі, бувають кислі. Додайте 100 мл холодної води та все перемішайте. Вишні поставте на плиту, злегка їх підігрійте, щоб крохмаль схопився. Довго не кип'ятіть, тому що вони ще дійдуть в духовці. Поки вишні остигають, готуємо суфле з білків. У миску виливаємо білки з 3 яєць, додаємо дрібку солі та збиваємо, додаючи цукор. Цукру повинно бути 3 столові ложки. Тобто розраховуємо на одне яйце 1 столову ложку цукру. Додаємо цукор поступово та збиваємо до густої піни. Піна вже готова, додаємо ванілін та 400 г сметани. Або замість сметани можна додати 400 г вершків жирних. Також можна змішати сметану з вершками, це вже на ваш смак. Акуратно змішайте, щоб білки залишились пухкими. Додайте сюди крохмаль. Крохмалю потрібно 3 столові ложки. Також додавайте поступово, так буде легше замішувати. Настав час зібрати наш пиріг докупи. Витягуємо форму з холодильника. На дно виливаємо вишні. Гарно їх розкладіть по дну і зверху виливаємо суфле. Суфле гарно вирівнюємо і зверху потрібно натерти тісто, яке ми поклали в морозилку. Ще я беру ці краї, які залишилися, так загинаю до середини. Все, мій пиріг готовий до запікання. Попередньо розігрійте духовку до 180 градусів, випікайте його приблизно 40-45 хвилин або до рум'яної скоринки. Охолоджений пиріг посипте цукровою пудрою. І все, насолоджуйтесь прекрасним смаком цього вишневого пирога. Також його можна спекти з будь-яких інших фруктів чи ягід, чи навіть звичайного варення, і у будь-який сезон. Дякую, що дивилися відео. Ставте мені вподобайку за старання, також не забудьте підписатись на мій канал, у мене ще багато цікавих рецептів.